Я вітаю вас в ефірі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо наш випуск з огляду подій дня, що минає. Пам'ять про В'ячеслава Чорновола живе. На честь 17-ї річниці з дня смерті видатного українського політика та журналіста відбулось покладення квітів до його обеліску. Минуле, сьогодення та можливе майбутнє. До дня визволення Миколаєва відбулась презентація виставки «На варті миру та спокою». Ні з чим не зрівнянний аромат друкованої книги. У Миколаєві відбувся фестиваль дитячого читання. Сьогодні виповнилось 17 років з дня смерті відомого українського політика та журналіста В'ячеслава Чорновола. Активісти і представники Народного руху України поклали квіти до його обеліску. «Я вірю в силу духу українського народу», – любив говорити В'ячеслав Чорновіл. Він славився своїми демократичними поглядами, патріотизмом. Був об'єктивним та відданим своїй країні. Один із засновників Народного руху України. Люди більш старшого покоління добре пам'ятають про його діяльність. «Він був страшний своїми ідеями. Тому в передвиборній кампанії Чорновола вбили. Я хочу засвідчити тут, біля пам'ятника, свою любов до людей всіх, які фактично згинули за ідею». Сьогодні миколаївські активісти Народного руху України вшанували пам'ять політика, поклавши квіти до пам'ятника, який був поставлений ще у 2007 році за сприянням Володимира Чайки. «Таких людей сьогодні не вистачає в Україні, і в його пам'ять ми сьогодні зібралися, щоб пом'янути його, покласти квіти, ну, і згадати цю, ну, без сумніву, велику українську людину». Молоде покоління також шанує В'ячеслава Чорновіла за його політичні погляди. Вважають, що він має бути прикладом для сучасних політиків. «Він був борець за Україну, за її демократическое развитие, и мы тоже должны бороться за свою достойную жизнь». В'ячеслав Чорновіл загинув у автокатастрофі 1999 року. Його однодумці і досі вважають, що це було вбивство. Справу багато разів поновлювали, але й досі вона не розкрита. Посмертно В'ячеславу Чорновілу присвоїли звання Героя України. У багатьох містах по Україні стоять пам'ятники видатному політику та журналісту. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні святкування 72-ї річниці звільнення області від нацизму відбулося засідання президії обласної ради ветеранів. Порушувались питання підготовки до урочистостей та подальшої роботи ветеранських організацій області. Зокрема, був підписаний договір про співпрацю між Радою ветеранів та облдержадміністрацією. Меморандум передбачає дії, спрямовані на забезпечення гідного рівня життя ветеранів, поліпшення соціального захисту. До них відносяться і консультації та вдосконалення співпраці з місцевими громадськими об'єднаннями. «Це, звісно, знаменательний день, тому що тут буде договір заключений тройственний, де буде конкретно вказано, як працювати нам, нашій організації ветеранської, як працювати обласною державною організацією і обласним советом. Звісно, пункти були проработані всіми службами, кого це касається, і департаментом соцзащити, і департаментом фінансів, і начальником управління здравоохранення. Тому, дійсно, договір той, який потрібен для роботи ветеранської організації». Розширена президія ветеранських організацій почалась з урочистої події – вручення активістам почесних нагород за визначний внесок у розвиток громадського руху. З днем вигнання з Миколаєва нацистських окупантів присутніх привітали голова облдержадміністрації Вадим Меріков та заступник голови облради Михайло Соколов. Керівник області акцентував увагу на важливості створення координаційної ради ветеранів при облдержадміністрації. Це необхідно для того, щоб вирішувати проблеми, які виникають у ветеранів Другої світової війни, АТО та воїнів-інтернаціоналістів. Олена Ігнатенка, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Обуглена зброя з зони проведення антитерористичної операції, фотографії бійців з фронту, волонтерські світлини, форма бійців морської піхоти, інсталяція бліндажу землянки. Все це та багато іншого можна було побачити під час презентації виставки «На варті миру та спокою», яку приурочили до Дня визволення Миколаєва. Виставка висвітлює події останніх двох років неоголошеної війни в Україні.
від Майдану до Криму, від початку бойових дій на Сході до сьогодні. В експозиції представлені особисті речі наших земляків, які воювали в АТО. Бійці морської піхоти продемонстрували миколаївцям зброю. Новий український автомат «Форт 221» виробляється на частково виробляється на вітчизняних заводах, частково деталі імпортуються з інших країн. Тактико-технічні характеристики трошки покращені від старого автомата Калашникова, до якого ми звикли. Набагато зручніший під час його обслуговування. Даний автомат взагалі, можна сказати, крок вперед в вітчизняному виготовленні зброї. Виставка була створена силами небайдужих городян. Це й волонтери, і працівники музею, громадські активісти, меценати. Некоторі експонати непосередньо з передової, це фотографії. Тобто максимально, щоб передати ту атмосферу того, що відбувається там, для того, щоб ми все-таки це все час не забували і розуміли, і своєю, що називається, кожною клеткою своєї кожи відчували, що це таке, щоб максимально все-таки не допускати цього ужасу тут. Дорослу аудиторію найбільше вразила експозиція зі зброєю, яка постраждала у вогні під час війни на сході України. Это сгоревшая техника в зоне АТО, и этим она уникальна и страшна. Это то напоминание, что, к сожалению, может быть, те, кто ее держал в руках, на данный момент уже не с нами. Виставку відвідали діти і студенти. Молодь із цікавістю розглядала експонати, брали до рук зброю, фотографувались у бронежилетах, спілкувались з військовими. Наші військові, вони бережуть нас, бережуть наш спокій, тому я вважаю це нашим обов'язком прийти зараз, сьогодні, і таким чином висловити свою підтримку їм. Виставка чудова, багато інтересного, чого ще не знав, що зараз відбувається. Ну і інтересно подивитись на зброю, чим воюють. Виставка фотографій самих бійців та волонтерів відбулась у приміщенні музею суднобудування та флоту. Глядачі могли наглядно побачити інсталяцію землянки-бліндажу, у яких живуть хлопці на сході. Відкривали виставку патріотичними піснями ансамблю пісні і танцю «Южний патруль». Виставка «На варті миру та спокою» триватиме до середини вересня. Кожен бажаючий матиме можливість на власні очі побачити історію наших героїв. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Процес декомунізації Миколаєва триває. Сьогодні відбулось чергове засідання профільної комісії. Проте вирішити глобальні питання її представникам так і не вдалося. В мережі інтернет вже оприлюднено багато інформації стосовно можливих назв для вулиць та проспектів. І частіше за все, ці повідомлення фейкові. Відтак, найбільше чуток довкола проспекту Героїв Сталінграду, на якому знаходиться військова частина. Хлопці і самі проти перейменування або пропонують замінити назву на проспект Десантників. Тому і завітали на чергове засідання. Однак на порядку денному сьогодні було лише два питання, які перейменування вулиць не стосувались. Це присвоєння однієї зі шкіл міста ім'я Лисенка та демонтаж шпилю на будівлі міськвиконкому. Рішення більшості – рекомендувати міській раді замінити зірку, що увінчує шпиль, на об'єднаний корабель. Представники комітету впевнені, що, незважаючи на деякі складнощі, декомунізацію проводити потрібно. Хоча ставитись до цього просять дещо по-іншому. Я сів на маршрутку, і поїхав я начебто проспектом Богоявленським біля Ленінської адміністрації Інгульського району. Я побачив, що по проспекту, який нібито центральний, все-таки стоїть стела, що це, вибачте, бульвар Володимировича Леніна. Наступне засідання профільного комітету відбудеться на наступному тижню. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Одесі відбулася зустріч депутатів місцевих рад, які представляють всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» в Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. Під час конференції розглядали низку питань. Перед присутніми виступали народні депутати України. Вони відзначили професійність кожного представника всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яку визнають не лише колеги по партії.
пишаюся, що до мене в комітет з місцевого самоврядування і будівництва приходять там голови районів від ВПП, виконавча влада, в тому числі з Одеської області, і говорять, що ви знаєте, ми порізні там частини барикад, але єдині, з ким можна працювати в нашому районі, це батьківщинці. От я цим відверто пишаюся, тому що дійсно це ті люди, з якими можна працювати, які знають, що робити, і які, ну, в першу чергу переймаються громадянами України, містами, де вони працюють, районами, де вони працюють, а не тільки тим, як більше нагодувати, як звідти потім поїхати. Не оминули увагу актуальні для сьогодення українців питання. Одне з них стосувалось ведення аграрної політики та земельних відносин. Адже наразі у цій сфері безліч проблем, які потребують негайного вирішення. За рахунок чого? Як буде жити село? Що буде з селом? А чи це не є політика, навпаки, організації тих, хто проживає в сільській місцевості або звільнення сільських територій? Ми поділимося з вами думками і про те, як сьогодні відбувається земельна реформа. Поговоримо про те, чому не виходять в зал законопроекти щодо повернення землі територіальним громадам, які йдуть спекуляції. Чому вже рік ми говоримо про повернення землі, а сьогодні розробляється вже четвертий законопроект, який теж буде ще півроку розглядатися в залі Верховної Ради, і хто за цим стоїть. Торкнулися проблематики сфери житлово-комунального господарства. Нами була розроблена і прийнята програма реформування житлово-комунального господарства на 10-14 роки. Це досягнення нашого клубу. Беруся стверджувати, якби вона була виконана хоча б на 50-60%, ми не мали б в 10-й долі того головника, який ми маємо зробити. Присутнім на нараді колегам народні депутати пояснили підводні течії тарифної політики нинішнього уряду. Саме тут існує велика небезпека для кожного українця. По всій Україні 4 мільйони майже домогосподарств, це 10 мільйонів населення, є ризик, що ваші облгази і міськгази почнуть зараз за 10 місяців робити перерахунок на загальну суму 3 мільярди гривень. Я не знаю, як поведуть конкретно ваш міськгаз або облгаз. В Києві боїться про це заявляти, але у Львові пішло вже вода. Ми разом з вами побудуємо лінію оборони із центру і на місцях. Загалом розмова відбувалася у формі діалогу. Кожен бажаючий мав змогу поставити запитання та отримати кваліфіковану відповідь. Отриману інформацію депутати місцевих рад донесуть на місцях до своїх виборців. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. Працівники Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва представили публічний звіт за 2015 рік. На зустріч запросили постійних читачів, друзів, представників громадськості. Згадували найяскравіші моменти в роботі та ділилися планами на майбутнє. Бібліотека для юнацтва перебуває у постійному пошуку сучасних засобів роботи, шукає нові можливості для власного розвитку. Достатньо згадати, що 11 тисяч користувачів відвідали бібліотеку 52 тисячі разів. Розміщені на сайті заклада матеріали переглянули 40 тисяч разів. 6 тисяч осіб брали участь у бібліотечних заходах. Ми створюємо такі якісні інформаційні матеріали, так сказати, бібліотечний контент, який розбирається СМІ, які рекомендуються нашими управлінням образування для учебного процесу, як преподавателям, так і учащимся. Використовуючи новітні форми роботи, заклад не забуває про традиційне призначення бібліотеки. Фонд поповнюється новою літературою, сучасною та цікавою для читача. Тільки у минулому році на полицях з'явилось більш ніж 2 тисячі примірників нових видань – книг, аудіокниг, нот-журналів та газет. Олена Ігнатенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській школі номер 6 відбувся фестиваль дитячого читання. Захід проходить вже вп'яте. Детальніше – далі. Організатор розповідає, що мета фестивалю – нагадати молоді про значення книги, яка може занурити їх у глибокий світ знань. Сьогодні у нас одне із мероприятий, які проходять в рамках фестивалю дитячого читання в школі. Всегда традиционно, вот уже несколько лет мы проводим такие фестивали, и главными событиями на этих фестивалях – встречи с писателями. В рамках заходу його учасники мали змогу поспілкуватись з відомою миколаївською письменницею Вірою Марущак. Вона нагадала про те, наскільки важливо читати з раннього дитинства, а також представила свої останні видання.
Якщо ми упустимо саме в дитинстві дитину, то я думаю, що вона в дорослому віці не буде читати. Програма фестивалю була адресована тим, хто покликаний залучати дітей і підлітків до активного і плідного читання. Я намагаюся прививати дітям любов до творчості письменників України і особливу увагу і особливе значення ми надаємо саме вивченню творчості письменників рідного краю, в тому числі і творчості Віри Марущак. Це є один із наших напрямків роботи на уроках позакласного читання. Родзинкою заходу стали дитячі інсценізації казок та живий діалог з письменницею. Гайстій вискочив транспорт і зупинився на лісовій галявині перед хатинкою на курячих ніжках. Дружиненько, приймай даруночок. Що ти там привіз? Валерій Просолов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Дзвони Бандуро у Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв поціновувачів музичної творчості ближче познайомили з можливостями старовинного національного інструменту. 2016 рік для відокремленого підрозділу «Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв» – ювілейний. Саме тому ознаменований чергою концертів. Вони демонструють виконавський рівень, майстерність та артистизм студентів. В цьому році виповнюється 45 років і кафедрі, і факультету, і університету. И, в общем-то, все концерты, которые у нас происходят, они очень яркие, разнообразные и по исполнителям, и по программе, и по репертуару. Мажорним акордом ювілейних заходів стане гала-концерт, який відбудеться 28 квітня в обласному палаці культури. А цього разу слухачів познайомили ближче із можливостями бандури. Зі сцени лунали як класичні, так і сучасні твори. Ми хотіли просто показати, що на югі України бандура розвивається, і студенти університету культури можуть показать такой достойный концерт публике не только в своем университете, но и на весь город. Крім студентів вишу, миколаївці послухали ще й відомого музиканта і бандуриста Георгія Матвієва. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску колекція троянд Миколаївського зоопарку поповнилась 50 кущами. Це стало можливим завдяки керівнику товариства з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» депутату обласної ради Надії Івановій. На території Миколаївського зоопарку понад 2,5 тисячі кущів троянд. Щорічно колекція поповнюється новими, інколи екзотичними сортами. Поновлювати її допомагає директор товариства з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» депутат обласної ради Надія Іванова. Покупаем на различных выставках, вот, на аукционах покупали розы. Сегодня небольшая часть, всего лишь 50 кустов, вот, но в любом случае это очень приятно. И важно, что мы посадили розы там, где старые какие-то кусты уже выпали, и мы подновили вот нашу новую коллекцию новыми сортами роз. Это очень приятно. И мы очень благодарны вот фирме «Золотой колос», которая, ну, в общем-то, нам помогает создавать здесь эту коллекцию роз. За ініціативи Надії Іванової цього разу було прийнято рішення провести комплексну акцію. До участі залучили представників туристичної індустрії. Висадку троянд присвятили ідеї популяризації туристичної привабливості Миколаївського регіону. В даному випадку – визитівки обласного центру, одного з найкращих в Європі зоопарків. Благодаря Тетяні Олександровні Чичкалюк розвитку туризму з'явилася ідея привлечь ще к цьому процесу і молодь, і туристичні, то есть зробити це більш комплексно, більш показательно, для того, щоб наші дітки в цьому поучаствовали. Да, Николаев, мы должны каждый день все больше и больше украшать, привлекать. И, естественно, ну, самое красивое цветок – это какое? Королева цветов роза. Вот с нее и начали украшать наш город. Висаджувати 50 кущів нових троянд на території Миколаївського зоопарку ініціативній групі допомагали юні натуралісти. До них приєднався і автор цього відеосюжету. Власними руками висадив 2 кущі троянд. Павло Москальов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалих вихідних. На все добре.